передбачено частиною другою статті 188-1, частиною другою статті 209, частиною другою статті 361 Кримінального кодексу України. Ну, далі сказано, що на період досудового слідства ми не можемо оприлюднювати фамілію, тому подібне. Це таємниця слідства. Розумію. Зачитаю вам зараз, що означають дані кваліфікації статті. Стаття 188.1, частина 2. Викопання води, електричної або теплової енергії шляхом її самовільного використання. Частина 2 – це ті самі дії, вчинені повторно або за попередньою змовою групою осіб, якщо вони завдали шкоду у великих розмірах. Карається позбавленням волі на срок до 3 років. Стаття 209. Легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Ми казали, що взагалі діяльність даної фірми, вона незаконна. Стаття 361. Повернусь до статті 209, частина 2. Дії, передбачені частиною 1 цієї статті, вчинені повторно або за попередньою змовою групи осіб. Тобто кожна статті, частина 2 – це група осіб. Стаття 361. Несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин, комп'ютерів, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку. Друга частина – ті самі дії, вчинені повторно за попередньою змовою групи осіб, або якщо вони заподіяли значну шкоду. Знову ж таки, що обленерго, що багато журналістів оприлюднювали інформацію, що кримінальне провадження розслідується згідно одної статті. Ні, це не так. Є ряд статей, які підпадають під діяльність що обленерго, що даної фірми. Можемо пробігтись по декларації пана Андрія Борщука. Петро Олексійович Порошенко таку декларацію не подає. Наголошую на тому, що в 2012 році, коли пан Андрій Борщук став директором Луганської енергетичної системи, якщо не помиляюся, він був голим босом. Через 2 роки він став директором АТ «Венеціонерго», був голим босом. Да, батько викладач в політінституті, але ми можемо поглянути, які статки вже не пишуть. Віла в Іспанії, яхти, має прибуток від Суми обленерго. Дуже цікаво, вінничанин Суми запукав. Можливо, про дану ферму знав і пан Костянтин Григоришин, одіозний російський олігарх. Можливо, Поліщук з його барського плеча цим займався. Чому є такі підозри? Тому що нормальний власник підприємства, коли дізнається, що директор в нього крав, директор такого звільняє. Пан Андрійчука, Андрія Поліщука не звільняє. Годинник механічний 175 тисяч. Красиво жити за тутіше. Заробітна плата від Вінницького обленерго 1,5 мільйона гривень. Заробітна плата за сумітництвом Вінницького національного технічного університету 27 тисяч гривень. Дружина 1 мільйон гривень. Далі Приватбанк прибуток 274 тисячі гривень, 138 тисяч гривень, 1 200 000 гривень, 13 тисяч гривень, 505 тисяч гривень, 20 тисяч гривень, 651 тисяча гривень. О, Луганське енергетичне об'єднання. 1 мільйон гривень. Енерговінниця також 1 мільйон гривень, обленерго 1 мільйон гривень. Всюди по 1 мільйону і нормально. Грошові активи 455 мільйонів доларів. 470 мільйонів євро. Мільйон? 455 тисяч доларів, 470 тисяч євро, 4,5 мільйони гривень, 3 мільйони гривень, 52 тисячі доларів, 30 тисяч євро, 1 400 гривень, 54 тисячі доларів, 15 тисяч євро, 512 тисяч доларів. Що не повторюється? Вони не збиті в одну колонку? Це зараз... Ні. Це розраховано. Це розраховано. Не раз на рахунку.
Поліщук Андрій Леонідович, установа в якій відкриті такі рахунки або до якої зроблені відповідні внески. АТ КП «Приватбанк». Декларант Поліщук Андрій. 1 471 000 гривень. Далі. Долари. Знову ж таки, «Приватбанк» 54 000 доларів. Євро. 15 000 євро. «Приватбанк». Це публічна інформація, вона є? Так, так, декларація. 113 000 гривень. Знову ж таки, 209 000 гривень. Ну так це подивиться в інтернеті. Ну вибачте, навіть бувший президент декларація не виглядає.